Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У ставку в місті Ланівці на Тернопільщині потонув 26-річний чоловік. Про це сьогодні повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Богдан Гуменяк. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 14-й. Чоловік був місцевим жителем. Сьогодні о 10:30 патрульні поліцейські наноситимуть попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на перехресті вулиць 15 квітня Купчинського та проспекту Злуки у Тернополі, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Акція «Відповідальний пішохід» стартувала в Україні 15 травня. У Тернополі до неї долучилися 28 учнів школи номер 14. Тоді вони нанесли попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на вулиці Лесі Українки. Акція є одним із заходів всеукраїнської операції «Пішохід», яка розпочалася 1 квітня, каже Катерина Басалига. На алеї зірок у Тернополі відкрили 4 бронзових зірки. З них 3 іменних, які присвятили ведучому Ігорю Пелиху, директору народної хорової капели «Зоринка» Ізидору Доскочу, багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю. 4-та зірка присвячена 30-річчю громадської організації Тернопільського міського товариства «Вертеп». Як відкривали нові зірки на алеї, бачила наша знімальна група. Алея зірок знаходиться на вулиці Сагайдачного. До сьогодні тут було 22 бронзові зірки. Першою відкрили зірку, присвячену 30-річчю Тернопільського товариства «Вертеп». Право відкрити її надали ініціатору заснування алеї зірок, міському голові Тернополя Сергію Надолу, політв'язню Ігорю Олещуку, членам «Вертепу» Тарасу Гребеняку та Наталі Гавдиї. Громадськість співає зараз і колядки, які товариство відроджувало, збираючи по віддалених селах, що в Тернополі використовується весільний обряд, який відновило фактично наше товариство, що члени товариства вже більше 20 років співають в катедрі, як церковний хор. На відкриття зірки телеведучому з Тернополя Ігорю Пелиху приїхали його доньки Соломія та Юстина. Я думаю, він би сів десь біля зірки і почав грати на гітарі. Але я пам'ятаю, що він був дуже веселим. Він багато грав на гітарці, ми там підспівували десь на Новий рік. Збиралася така величезна компанія, всі сиділи, слухали, щось співали. Третю іменну зірку директора народної хорової капели «Зоринка» Ізидора Доскоча відкрила його дружина Анжела Доскоч, яка нині керує цим колективом. Ізидор, направду, зробив дуже багато для міста, виховуючи таких зоринят. Тому пам'ять його заслуговує на таке. Біля зірки багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю облаштували усі його нагороди та кубки. Йому дуже важливо було визнання і важливо було прижиттєве визнання. Мені жаль, що він зараз цього не бачить. Дуже шкода, справді. Для мене це дуже сумна подія. Начальник управління культури Тернопільської міськради Олександр Смик розповів, імена нових зірок затвердили на засіданні виконкому Тернопільської міськради 31 липня цього року. Всі листи спочатку подаються, потім розглядаються громадськими організаціями, потім приймається рішення виконкому, і тоді вже приймається виготовлення зірки. Це ціла процедура, яка йде протягом року. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Алею зірок у Тернополі відкрили 28 серпня 2011 року. Першими на ній розмістили зірки, присвячені Ігору Гереті, Анатолію Горчинському, Борису Демківу та Івану Марчуку. Торік алею поповнили імена архівіста та краєзнавця Богдана Хаварінського, журналіста Григорія Бурбези. Ще одна зірка для народного артиста України, актора Тернопільського драмтеатру В'ячеслава Хім'яка. І зірка присвячена 150-річчю товариства «Просвіта». Виготовляють їх у Львові за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка, повідомив Олександр Смик. На цю мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.